Шановні мешканці Бродів та Бродівщини, вітаю вас з Днем Незалежності. Сьогодні Незалежність ми відзначаємо тут, на передовій, поруч наших героїв, котрі і день, і ніч боронять нас від російського агресора. Сьогодні вся Україна має стати тилом для тих, хто на передовій стримують цю орду московську і котрі, безумовно, мають в серці те, що називається патріотизм, мають в серці те, що називається Україна. Слава Україні!